Переосмислити погляди та навчитись бути самостійним. Темою 17-го мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно стало дорослішання. У рамках заходу організатори покажуть глядачам щонайменше 16 стрічок про права молоді та дітей та про те, як їх можна залучати до прийняття рішень в державі. Якщо ми простежуємо ситуацію за кордоном, в європейських країнах молодь вже є не тільки суб'єктами, а й об'єктами права. У нас трошки ми, якби українське законодавство, ми захищаємо дитину, захищаємо молодь, але ще не включаємо їх як повноцінних партнерів в прийняття рішень. Відвідують фестиваль і цікаві гості, зокрема режисери документальної стрічки «Зарваниця», яка розповідає про один з наймасовіших паломницьких походів України. Це авторство двох, до речі, режисерів з Коломиї. От вони зараз переїхали до Києва, і це їхня дебютна стрічка. Окрім фільмів, організатори запланували тренінги шкільного соціального підприємництва, сексуальної освіти та протидії булінгу. Аби залучити якомога більше людей, вони відбуватимуться онлайн. Молодь сьогодні цікавиться багатьма речами. Зокрема, дуже добре, що розвивається український кінематограф, і є взагалі бачення і бажання розвивати різні теми, особливо теми молодіжного середовища, починаючи від булінгу і закінчуючи просто життям молодих людей, які шукають себе, які намагаються зрозуміти сенс життя і, напевно, пробою помилок і якогось досвіду будують своє майбутнє життя. Відкриватиме фестиваль фільм «Голубки з передмістя». Його покажуть 10 листопада о 18:30 у мистецькій галереї «Підземний перехід Вагабундо». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».